На РТБ «Час новин» у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Гроші на ремонт ФАПів, шкіл та дитячих садочків вже незабаром отримають 4 сільські ради Сарненського району. Половину суми, а це максимум 10 тисяч доларів, надасть Євросоюз. 45% мають профінансувати обласні та районні бюджети, і ще 5% громада має зібрати сама. Детальніше у сюжеті Романа Свериди. Громади Сарненського району участь у проєкті беруть вже вдруге. Упродовж останніх 3 років тут за підтримки Євросоюзу вже ремонтували школи, ФАПи та дитячі садочки. Цього разу участь у проєкті візьмуть лише 4 сільські ради. Кожна із них може запропонувати власну стратегію розвитку. Втім, умови співпраці із проєктом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», дещо змінилися. Якщо раніше громада могла виконати певний обсяг робіт і оцінити його у грошовому еквіваленті, то тепер внесок громади у проєкт повинен бути виключно готівковим. Враховуючи те, що Сарнищина – це поліський край, не дуже багатий, не дуже багато ще сьогодні так, щоб і розвинута була і промисловість, і сільське господарство в такому, яка в стані стагнації. Тому є тут проблеми. Але враховуючи, що ті кошти, які збере громада, бо дехтось і може дійсно здати певну суму коштів, не може піти на той чи інший об'єкт, там відпрацювати ті певні години, значить, тими коштами можна розраховуватися за ті роботи. І, в принципі, тут такого, великої зміни немає. Вклавши власні гроші у проєкт, сільські громади будуть цінувати виконану роботу, переконаний Анатолій Остапчук. Вікно відремонтованого ФАПу ніхто не розіб'є. Погоджується із цією думкою і заступник голови обласної ради Михайло Кривко. Прийти і за всіх повирішувати проблем, це ж нереально. Тобто громада має бути свідома, що ніхто не прийде з боку. І проблема, яка стосується жителів села, я можу їх називати, це може стосуватися доріг, сміттєзвалищ, сільського ФАПу, школи. Там. Ніхто не прийде і не вирішить, якщо громада займатися не буде на чолі із своїм головою. Внесок селян у кожен проєкт в середньому становитиме близько 7 тисяч гривень. Усі свої ідеї вони можуть висловити у спеціальній анкеті. Одним із найважливіших її розділів також є готовність громади до виконання власних зобов'язань. Тут якраз треба написати мотивацію, чому сільська рада хоче брати участь в проєкті. Так? Чи її цікавлять тільки гроші, чи вона хоче коштами фонду залатати якісь дірки власні, так? Власного бюджету і таким чином підмінити трошечки ідею проєкту. Чи вона дійсно готова об'єднати ресурси для того, щоб згуртувати громаду. Тобто ми хочемо, щоб цілі наші співпадали. Заявки та проекти усіх сільрад району організатори обіцяють розглянути упродовж 2 тижнів. Потім вони оберуть 4 сільські громади, з якими працюватимуть найближчі 4 роки. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». 160 учнів одночасно та 6,5 тисяч випускників за рік. Такими показниками пишається обласний центр зайнятості. Для тих, хто бажає отримати нову спеціальність, тут створили усі умови для навчання і проживання. Збудували навіть гуртожиток на 200 місць. У новий центр професійно-технічної підготовки вклали 12 мільйонів гривень. Сьогодні на екскурсії у закладі побували журналісти та роботодавці. Сьогодні Рівненський обласний центр зайнятості приваблює безробітних не лише з нашої області, а й з усієї України. Для слухачів тут створені всі умови – сучасний ремонт в гуртожитку, кухня з усією необхідною технікою, пральня та душові кабіни. Василина Процюк вже випускниця. Сюди на навчання вона прийшла після закінчення школи. Нині вона професійний офіціант і вже має роботу в одному з престижних ресторанів Рівного. Навчання дуже цікаве, проходить все майже на виробничому. Вчителі дають достатньо знань. Так як взагалі тут йде повністю все нове, ви мали змогу бачити, всі прибори, все є, повністю база навчання іде повна, цікава. Загалом за рік обласний центр зайнятості може підготувати до 6,5 тисяч спеціалістів – від маляра та столяра до кухаря та офіціанта. Приміром, ось такі зачіски роблять майбутні перукарі. В центрі облаштований цілий салон краси. Сьогодні такі бази є у 10 регіонах України. В майбутньому їх матимуть всі. В кожній області повинно бути специфічне навчання з професії, які не приготують інші заклади. Наприклад, якщо ми готуємо ковалів, якщо ми готуємо бондарів, то це специфіка іменно Рівненської області, коли будуть з'їжджатися сюди з інших областей, готові спеціальності. Якщо в Криму готують сварщики підводного зварювання, то це буде тільки в Криму. Порівняно новими для центру зайнятості є професії сфери туризму та готельної справи. Аби не пояснювати тонкощі роботи на пальцях, тут обладнали навчальну базу. Їй зможе позаздрити будь-який середньостатистичний готель.
Дві кімнати з сучасним ремонтом та меблями, окрема кухня та санвузол і усе це – недорогі апартаменти у готелі, а всього лише навчальна база для покоївок. За словами роботодавців, професійний персонал сьогодні дефіцит. Це дійсно є проблема. Всі працівники, які приходять до нас, ми практично всіх їх самі навчаємо. І це є проблема. Ми тратимо свій час, тратимо, наймаємо працівників, які могли б їх навчити. Нині така проблема відпала. Кваліфікованого спеціаліста для сфери обслуговування тут можуть підготувати за 2-3 місяці. Особливо потрібні вони будуть напередодні майбутнього футбольного чемпіонату. Якщо порівняти по кількості туристів, які кожен рік відвідують нашу область, то їхня кількість за короткий період часу зросте в 5 разів. Тому і надання самих сучасних професійних послуг це повинно забезпечити постійний приток туристів до нас. Оксана Жужецька, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Пряма телефонна лінія «Суспільство проти корупції» працюватиме у п'ятницю 9 червня в обласній адміністрації. Усі, хто має інформацію про корупційні дії чиновників, може повідомити про них з 12 до 13 години за телефоном 695-340. І до інших тем. Продавці складають іспити. У Міжнародний день грамотності молода просвіта перевіряла, як добре працівники прилавка знають рідну мову. І хоча добровольців виявилось небагато, організатори впевнені, такі акції стануть стимулом як для представників торгівлі, так і для рівнян загалом – спілкуватися літературно, а не суржиком. Продовжить Вікторія Катеринчик. Кажуть, чужу мову можна вивчити за рік, а от свою варто вивчати все життя. Для того, аби нагадати рівнянам правила грамотності, учасники молодої просвіти влаштували спеціальну акцію. І якщо у минулі роки для участі в диктантах залучали усіх охочих, то цього разу просвітяни вирішили перевірити грамотність працівників торгівлі. Для того, щоб ті, хто спілкується з людьми безпосередньо, зуміли випробувати свої сили, адже у будь-якій сфері людського спілкування, щоб зреалізувати себе, стати успішним, потрібно володіти культурою мови. Вирушили просвітяни до місцевих магазинів, продавцям яких пропонували перевірити власну грамотність. Ось у цьому одному з найбільших у місті торгівельних центрів відгукнулось 5 добровольців. Вони отримали анкети, на яких часто вживані фрази були написані суржиком. Завдання – виправити помилки. Як підсумок, учасники акції виявилися людьми грамотними. Це в якійсь мірі солідно бути грамотним. Якщо ти займаєшся будь-якою справою і хочеш досягти в цьому успіху, ну то крім того, як ти виглядаєш, в чому ти одягнений, крім того, що ти одягаєшся в нормальних фірмах, то ти ще й маєш говорити. Повчально це одне, але я хочу сказати, що краще, щоб наших молодшого покоління щось це навчало, щось показало, якийсь знак, щоб вони більше звертали на українську мову, менш розмовляли суржиком. За словами організаторів, в інших міських закладах торгівлі активність продавців була приблизно такою ж, що свідчить, працівники прилавку не надто впевнені в своїх знаннях. Разом з цим просвітяни вірять, подібні акції спонукатимуть рівнян говорити літературну та менш вживати ненормативну лексику. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День». 8 вересня у світі відзначають одразу два міжнародні дні – грамотності та солідарності журналістів. Працівники телеканалу РТБ та Радіо Край вирішили відзначити ці події по-особливому. Медійники передали до бібліотеки однієї з районних лікарень понад 200 книжок. Поклали цю відповідальну гуманітарну місію на Івана Марчука. Міжнародний день грамотності. Ну який привід іще може бути кращим для того, щоб позбутися книжок, які вже сам перечитав? Журналісти телеканалу РТБ зібрали кілька ящиків літератури, тут і українська, і світова класика. Усі ці книги припадали у когось пилом на полицях, але ми вирішили і подумали, що вони принесуть користь іще комусь, якщо віддати їх у правильне місце. І веземо ми їх не в бібліотеку. Пункт призначення – один з найбільших лікувальних закладів області – Рівненська центральна районна лікарня, що у селищі Клевань. Ідея ось так дарувати книги у різні спецзаклади виникла на обласній телерадіокомпанії рік тому.
Належить вона нашому головному оператору Ярославу Катеринчику. Під час першої частини акції тоді ми зібрали вже десь порядку 200 книжок, які були передані до Костопільської спеціальної школи, інтернату, де навчаються діти з вадами ДЦП. Тоді залишилась частина книг більш таких дорослих, які ми не стали в дитячий заклад віддавати. І потім люди ще приносили, і зараз у нас вже 250 книжок знову зібралось. 10 коробок із творами письменників різних періодів і різних країн світу вирушили до лікарняної бібліотеки. Тут уже є кілька тисяч книжок, але і ці, каже головний лікар закладу Ігор Гудима, будуть аж ніяк не зайвими. Як правило, у нас в бібліотеці тематика більш медична, оскільки ми є лікарнею. Я думаю, що це буде мати велике значення для наших пацієнтів, які нас лікуються. Не тільки, скажімо, тілесно, але й духовно будуть збагачуватись, будучи в лікарні. Щодня у райлікарні проходять лікування 2,5 сотні пацієнтів. Ідею забезпечити їх додатковою літературою з радістю підтримало районне керівництво. Районна влада сьогодні вже прикладає максимум зусиль для створення належних умов для хворих, створення умов для їхнього нормального перебування в цьому закладі. Якраз знайомство з літературою – це ще один напрямок для підтримки наших хворих пацієнтів. Це абсолютно нормальне явище, і будемо тільки дякувати журналістам за таку ідею і за реалізацію цієї ідеї саме в нашій центральній районній лікарні. Пацієнти такому подарунку від телевізійників зраділи. Переважно кросворди розгадую, да, газету почитати. Я був би дуже радий, щоб що-небудь почитати і хто-небудь приніс би. Я читаю, багато читаю, люблю читати. Переважно зараз це електронний варіант, тому що була б змога читати художню літературу, так, це зручніше. Приємно тримати в руках книжку, перегортати сторінки, це завжди приємніше, ніж там електронний варіант. Керівництво лікарні пообіцяло повідомити про літературне поповнення усіх своїх пацієнтів. Та й самі, кажуть, у вільну хвилину зазирнуть до бібліотеки. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Оржівський «Одекс» перемоги розпочав участь у Кубку України серед аматорів. У першому матчі 1/8 фіналу оржівці у себе на полі перемогли лідера чемпіонату Івано-Франківської області клуб «Тепловик». Відкрив рахунок у зустрічі «Одекс» ще до перерви. Богдан Новак успішно реалізував пенальті. Крапку у поєдинку вже після відпочинку поставив Сергій Чекалюк, який головою замкнув подачу з кутового. Отож, підсумковий рахунок 2-0 на користь оржівців. Матч-відповідь в Івано-Франківську відбудеться 21 вересня. Оржівський «Одекс» є постійним учасником аматорського Кубка України. Поки що найвищим досягненням наших земляків є участь у фіналі у 2003 році. І у мене все. Сергій Шедловський готує підсумковий випуск подій четверга. Він вийде в ефір рівно о 21-й годині. Про що у ньому йтиметься далі коротко. Кошти на ремонт ФАПів, шкіл та дитячих садочків вже незабаром отримають 4 сільські ради Сарненського району. Гроші на проекти розвитку громад надає Євросоюз та місцеві бюджети. Втім, частину суми мають віднайти самі селяни. Вчитись ніколи не пізно. Рівненський обласний центр зайнятості за рік навчає та перекваліфіковує 6,5 тисяч людей. Для них тут створені всі умови для проживання та навчання. Книга «Вчить, як на світі жить». Колектив телеканалу РТБ з нагоди Міжнародних днів грамотності та солідарності журналістів подарував Рівненській центральній районній лікарні понад 200 книг. rtb.rv.ua – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. Щасти!